Про затриманих експодатківців говорив сьогодні генеральний прокурор Юрій Луценко під час свого звіту в парламенті. Зокрема, зазначив, що двом фігурантам в двох областях вдалося втекти, порадив їм здатися слідству. Крім того, звітуючи перед депутатами, Луценко говорив про те, що зроблено прокуратурою за рік, ну і про плани на наступний. Не обійшлося без критичних дискусій з парламентарями. Докладніше Вікторія Рощина. Річний звіт перед депутатами Юрій Луценко починає з досягнень прокуратури. Серед головних називає завершення досудового слідства, початок судового процесу над Віктором Януковичем та конфіскацію викрадених 40 мільярдів гривень. Водночас дякує депутатам за ухвалений закон про заочне засудження. Цим зірвали плани розвалити справу Януковича та інших посібників. Не дивлячись на політизоване, з моєї точки зору, рішення Інтерполу, ми завдяки цьому закону будемо притягувати до відповідальності і засуджувати усіх, хто грабував і вбивав українців, і зараз ховаються за її межами. Генеральний прокурор зазначив, наразі вже завершено слідство проти Януковича, Азарова, Колобова, Арбузова, Клименка, Ставицького, Курченка. А до державного бюджету Генпрокуратура повернула 52 мільярди гривень. І проанонсував, що невдовзі до суду скерують справу Януковича про злочини на Майдані. Право по пред'явленню обвинувального акту Януковичу і Захарченку за події, вірніше, за організацію безчинств на Майдані проти мирних демонстрантів буде скеровано до суду відразу після розгляду справи про державну зраду Януковича. Говорячи про корупцію, прокурор зауважив, що за рік роботи прокуратури до суду передали 1191 кримінальну справу щодо корупційних злочинів. Відповідаючи на питання депутатів про розслідування резонансних справ, зокрема вбивство Павла Шеремета, прокурор визнав помилку правоохоронців. Конкретна помилка в тому, що вилучивши 201 камеру відеоспостереження, ще одна і, як виявилось, найважливіша камера не була вилучена, що весь цей час не давала дуже важливої інформації слідству. Керівництво МВС також визнало помилку і зараз старається надолужити зайний час. Юрій Луценко зізнався і в тому, що відсутність юридичної освіти йому заважає. Да, мені заважає відсутність юридичної освіти, це правда. Я мушу інколи визнавати свої помилки. А наостанок генпрокурор закликав депутатів сформувати спеціалізовану палату суддів для розслідування справ топ-корупціонерів та ухвалити закон про кримінальні проступки. Самі ж депутати роботу генпрокурора оцінюють по-різному. Пшонка був кращим генеральним прокурором. Були речі, які він не дозволяв собі, бо він був правник, людина, яка працювала в генпрокуратурі. Луценко робить все для обслуговування корупції, як це робив Пшонка, але закон він попирає, маніпулює набагато цинічніше, ніж це робив генпрокурор Янукович. Основне завдання, яке ми ставили йому під час його призначення, ми хочемо побачити результати розслідувань злочинів по Майдану. Нагадаю, 12 травня 2016 року Верховна Рада ухвалила зміни, які дозволяють призначати генеральним прокурором людину без юридичної освіти, а також унормовують реформу генпрокуратури. Того ж дня 264 депутати дали згоду на призначення лідера фракції БПП Юрія Луценка генеральним прокурором. Одразу після цього в залі парламенту президент Петро Порошенко підписав цю постанову. Вікторія Рощина, Олексій Трушин. Новини на Першому.